Дасть Україні новий пакет військової допомоги на понад 220 мільйонів євро. Про це оголосило Міністерство оборони цієї країни. Пакет передбачає, що Данія в співпраці з Чехією профінансує придбання 15 тисяч артилерійських боєприпасів. Їх доставлять в Україну протягом кількох місяців. Також Данія передасть боєприпаси для систем ППО, техніку для розмінування та безпілотники. Пакет також включатиме радари, комунікаційні прилади і обладнання для дронів. Це вже 15-й пакет військової допомоги Україні від Данії. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен також щойно оголосила про підписання безпекової угоди з Україною на 10 років.